Вітаю глядачів каналу PTV. З вами Олена Лівенцова і прогноз погоди на 20 квітня. За даними сайту Wind2Sky, у цей день на території України буде хмарно зранку. Опади очікуються на півдні, місцями на заході України. В день слід очікувати дощів на заході, півдні та сході країни. Ввечері дощитиме на заході, півночі та сході. Тепер поговоримо про температуру. Захід України зранку плюс 3, плюс 5, а в день 8-13 градусів з позначкою плюс. Ввечері плюс 8, плюс 3. У центрі зранку плюс 4, плюс 8, а в день 10-14 градусів вище нуля. Ввечері плюс 10, плюс 6. На сході країни зранку плюс 4, плюс 8, в день плюс 9, плюс 13, ввечері 9-7 градусів з позначкою плюс. А на півдні України зранку плюс 2, плюс 6, в день плюс 10, плюс 16, ввечері плюс 10, плюс 6. За будь-якої погоди щодня у прямому ефірі на каналі PTV новини про головне. Найоперативніша інформація у випусках новин щогодини з 12 і до 18.00, а о 19.00 чекайте підсумковий випуск за день. Все це тільки на каналі PTV. Таким був прогноз погоди на 20 квітня. А я прощаюся з вами. До зустрічі в ефірі PTV.